Символічно, що 256-го дня кожного року у високосний і невисокосний роки – це різні дати. В Україні неофіційно святкують День комп'ютерника і програміста. Цьогоріч він припадає на 13 вересня. Щоденно, навіть у побутових умовах, ми користуємося предметами, які виникли у результаті творчого пошуку і наполегливої праці фахівців із програмування. Їх руками створено багато чого у сучасному світі – без чого вже просто не обійтись, починаючи від пульту дистанційного керування, скажімо, до телевізора, і завершуючи промисловими верстатами із програмним управлінням. А витоки такої цікавої професії, як програміст, ідуть із Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Знайомтесь, це Сашко, майбутній програміст, студент 4-го курсу. Я навчаюся на 4-му курсі спеціальності програмування. У коледжі ми вивчаємо сучасні методи розробки програмного забезпечення. Також вивчаємо мови C++, C-Sharp, Java. Займаємося створенням і розробкою веб-сайтів. IT-сфера мене приваблювала ще з дитинства. Починалося все з простих консольних програмок. Допомагає студентам стати гарними фахівцями своєї справи ось уже 24 роки поспіль викладач коледжу Борис Тростянський. Його випускники працюють техніками-програмістами, адміністраторами баз даних, системними адміністраторами. Бажання й можливості у всіх студентів різні. Та головне у цій справі, каже викладач, творчий підхід та ініціатива. Чи кожна людина могла б стати програмістом? Якими якостями має володіти? Сучасне програмування представляє собою складний процес, який вимагає високого рівня спеціальних професійних знань. Але крім цього, програмування ще й творчий процес і вимагає у людини наявності певних творчих здібностей. Тому перше, що потрібно, це наполегливість у володінні професійними знаннями, а друге – це здатність до творчого мислення. Що можете сказати про своїх студентів? Ким похвалитися сьогодні можете? Студенти, які навчаються у коледжі, це найкращі студенти в Україні. Я, як викладач, задоволений тим, що наші студенти, вони мають певний рівень самостійного мислення і здатні оволодіти знаннями самостійно, але з допомогою викладачів. А Сашко, як і його ровесники, мріє навчатись далі в університеті. Планую поступати у вищий навчальний заклад, так як хочу більш глибоко дізнатись про програмування і вивчити, стати спеціалістом високого рівня. Програмісти, так складається загальна думка, певною мірою люди стримані, неговіркі, розумні, працюють на результат, отримуючи за це заслужену винагороду, як моральну, так і матеріальну. А що важливіше, наприклад, для мого співрозмовника? Я очікую від своєї роботи приємної атмосфери, роботи в команді. І хочеться бачити результат своєї роботи. Хотілося б побажати всім програмістам і спеціалістам в IT-сфері оптимального коду і мінімальних помилок. Я хочу привітати усіх програмістів і айтішників з їх професійним святом, а також студентів і випускників спеціальності розробка програмного забезпечення, сотні яких працюють на ниві програмування як в Україні, так і по всьому світу. І побажати їм міцного здоров'я, наполегливості і успіхів у навчанні і роботі, а також здійснення усіх мрій.